Щойно мені доповів начальник Генерального штабу, що захоплені ворожі БТР і БМП, знищено в цьому бої 3 танка противника, розстріляно 2 машини з боєприпасами. Противник заплатив високу ціну за те, що авантюрно спробує нападати на наші Збройні Сили. Якщо ворог не хоче тримати режим припинення вогню, якщо запропонована пропозиція для того, щоб не гинули мирні люди, не страждали мешканці українських сіл, селищ і міст, ті, хто порушує, будуть отримувати по зубах. Сьогодні я можу сказати, що ми по всій лінії фронту міцно тримали позицію, незважаючи на те, що інтенсивність обстрілів в 10 разів перевищувала те, що було до початку інтенсивної фази бойових дій. Також сьогодні внесені на нагородження декілька десантників, кіборгів, які героїчно тримали оборону